7 липня відзначається церковне свято Різдва Іоанна Хрестителя – Івана Предтечі, яке в народі відоме як свято Івана Купала. Це найдавніше та найколоритніше свято, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят. Це є той святий, якого Господь Бог обрав, щоб він був його предтечею. Тобто це є пророк, він народився за 6 місяців до народження Ісуса Христа, і він є той пророк, який готував стежку для Ісуса Христа. Він проповідував те, що Ісус Христос уже проголосив. А він проповідував покаяння, щоб люди готували стежку для Господа Бога через покаяння. Та якщо для одних ця ніч є загадковою та цікавою, то інші бояться Івана Купала. Адже віддавна існує повір'я, що цієї ночі розгулює нечиста сила. Оскільки це свято вирізняється різноманітними обрядами та ритуалами, слов'яни розпалювали величезне багаття, аби відігнати злих духів. Юні Мукачівки поділилися власним досвідом та розповіли думки з приводу свята. Ну, взагалі так, мені подобається це свято. Я по батькові Іванівна, тому підтримує тато і мама, тому буває таке, що святкуємо. Взагалі святкували ми постійно, бо я не звідси, і ми святкували в своєму городі. Постійно Івана Купала, багаття палили, тобто таке. Підтримую це свято, я з батьками їжу на шепіт, ми платимо вінки, ворожимо та гарно проводимо час. Ой, накупайла, там ластівочка купалася. Як і вогонь, вода також мала силу очищення. Тому в цей день купання було ритуальним і відоме усім народам Європи. Побутували вірування і в цілющі властивості купальської роси. У ній качалися та нею вмивалися. На воду дівчата пускали вінки, ворожачи на долю. Потім дівчата й самі роздягалися і купалися, щоб очиститись. За народними уявленнями, вода в день Івана Купала потребувала жертв і вважалася небезпечною. Практик, то на цей день, то там було посвячення чи освячення нових адептів вогнем і водою. І звідси там вже йдуть ті всі язичницькі практики. Та все ж після приходу християнства церква почала боротися з язичницькими традиціями і не підтримувала народних гулянь. Інколи карала учасників. Церква та представники інших вірувань і зараз переважно не підтримують традиційних святкувань Купала. Взагалі людина, яка себе визнає християнином, яка є хрещена, яка принаймні щось старається наслідувати із вчення Ісуса Христа, ну то взагалі їй не притаманно навіть про це думати. Тобто, як розширення свого світогляду, вона може це знати. Але як підтримування чогось таємничого чи якогось надзвичайного, ну, для християн це є порушення першої Божої заповіді. Немає інших богів, крім мене. Щодо обмежень у цей день, церква рекомендує утримуватися від важкої фізичної праці та зайвих справ. Людина в цей день має свято провести. Свято провести означає, що вона має брати участь у богослужінні, прославляти Господа Бога і Його святих, якого ми будемо шанувати 7 липня, і найперше брати участь в молитві, прожити його цей день свято і утриматися від важкої фізичної праці, якщо це можливо. Свято Івана Купала здавна відзначають під близькими національними назвами практично по всій Європі. В Україні, Білорусі, Польщі, Іспанії, Норвегії, Данії, Литві, Латвії, Естонії, Фінляндії, Португалії, Швеції та Великої Британії. Тож сьогодні, попри багатовікову історію християнства, у всіх без винятку народностей купальні гуляння досі не втратили своє первісне значення. Також на 7 липня припадає День Ангела Івана, тож вітаємо всіх, у кого настали іменини.